И что мне интересно, у 1944, 46, 1947 операція Вісла, коли тут все мовчало, наші русини американські чітко заявили, що то, що робить польська власть, то є гірше, як німецький нацизм. Бо наші лемки за німецького нацизму вижили, а за польських комуністів вони втратили свою землю і свою будучність. І ці імпульси йшли із Америки. Я тепер цитую вам фрагмент із із лемківського річника, лемківський календар, або календар Лемкосоюза, там 1900 на 1948, на 1949, на 1950 рік, бо туди були много дискусій на сторонах американської преси. І наші лемки в Америці давали об'єктивну характеристику тим процесам, які відбувалися, приміром, в Польщі. Хоча тут була цілком інша. Знаєте, тут говорили за те, що як все добре, що лемки тепер будуть мати свою отчузнину. А от лемки йшли в Україну, і вони се розчинили в тій Україні. В Польщі, я знаю проблему Польщі приблизно із 1974 року, коли я перший раз із вітцем і з матір'ю, ми йшли аж на річку Одер, Познань, Вроцлав, аж до Гданська, Гдині. Бо тут і в швидкі території, тут, знаєте, западна границя Польщі. І я прекрасно знаю, там, направду, у кожне село, де ми приходили, було 3-4 родини. І там було тяжко, бо наші люди прийшли послідні. І що обставало? Найгірше. Знаєте, от їм давали. Найслабше. І в них вибору не було. Що, коли говорити за наших лемків, котрі йшли на восток, вони виселялися великими колоніями. І деколи вони могли закласти у селі, у деякому, цілу вулицю. От, приміром, але проблема їх заключалася в тому, що коли вони прийшли в Тернопільську область, вони думали, що вони прийшли до України, якби у них тут буде нова отчузнина. Місне населення їх не тримало як українців. Вони думали, у широкому контексті, так, що лемки українці, місне населення їх називало руськими. Ми українці, але ви руські. І многі з них, то була важна причина, що многі з них іще раз мусилися переселяти аж, знаєте, я ходив аж на Азовське море. От території близько Азовського моря, по селах, там же величезні, там колонії лемків. Це Луганський аеропорт, довкола нього лемківські території. Це Донецьк, це Горловка. Там дотепер цілі села лемківські. І пощастило мені витягнути рукописи лемківського писателя, він уже умер, котрий ціле своє життя жив там. Це село Свято-Ніколаївка коло Донецька. І писав по-лемківськи. Тепер теж задача опублікувати його книжку. Так от, що я хочу повісти. Коли вони там прийшли, вони теж були неспокійні. Чому? Бо тепер їх називали бандеровцями. І якщо ви візьмете лемковську літературу того часу, то вони казали, так вися визначте до кінця, де буде добре лемкам? Лем на небі. Лемкам буде добре лем на луні. Треба йти жити на Венеру, бо там нас ніхто не буде називати а не руськими, а не бандеровцями.